матчу минає Колос, в якому без перебільшення вирішується все для обох команд. Ну, минає вже дуже давно останні, коли все вирішується в кожному матчі. Колос, якщо хтось забув, я нагадаю, ретельно нагадаю, що Колос зараз 12-й. Відстань від Оболоні, яка йде 13-ю, 3 очки. Це означає, що сьогодні, якщо Оболонь у Полтаві переможе в Орску, то Колос може опуститися у зону прохідних матчів. Ви всі розумієте, в якому випадку і за яким сценарієм це може стати реальністю. Топалов переводить м'яч на Владислава Велетня. Велетень зараз один в один. Передача в центр. І є момент! 1-0, друга хвилина. Хто забив? Олег Ілін. Людина не гранадерського зросту, але яке відчуття позиції. Яка атака? Розгортання атаки від Топалова на Велетня в зону лівого вінгера. Велетень хитнув свого візаві. І передача на дальній кут воротарського, а там Олег Ілін. То ми маємо бути вдячні за такий початок цієї гри, тому що далі буде ось це. Щось на кшталт цього. Футболісти Колоса, кораблі назад. Подача в центр і удар головою. Він, здається, Євгена Скиби. Хорош Караба. Класна в дотик. Дмитрук. Є можливість зробити крос. Низовий крос. Приймає цей м'яч Артур Романяк і потрапляє собі цим стилем. Вибачте, дуже схожі вони за профайлами. Навіть зовні є дещо спільне. Потрапляє собі в руку. Команда почала багато пропускати у середньому тримічі за гру. І не може забути. Власний момент зараз є у Іліна знову. І відпрацьовує тут сумлінно Вадим Вітенчук. Олександр Бандура, Дмитро Німчанінов. Дуже корисні люди для роздягальні. Минає. Кораблі. Класний дріблінг. Приймає м'яч зараз Артур Романяк. Зважає гравці Колоса. Скидання в центр. І Устименко. Удар з-під того, з-під кого дуже важко зазвичай пробувати по воротах. Я певен, ви здогадалися, що я зараз кажу про Микиту Бурду. Зараз момент який! Удар просто з лінії воротарського від Каталіна Кукоша. І класичний сейв від Олександра Кемхена. А дивимось, чи був там зафіксований офсайд. Ще один удар по воротах Олександра Кемхена. Шокується. Рангел б'є. Дмитрук. Знову Кораблін. Постійний адресат цих передач. Дмитрук. Є можливість зробити крос. Дуже якісно прочитав цей момент Кирило Фісун. Втрачають зараз м'яч футболісти Колоса. Класна передача і 1-1 Артур Ременяк. Як довго минає, вичікував цей шанс. Цей шанс, коли промахнутися буде майже неможливо. І як холоднокровно Ременяк це все вирішив. Нуль емоцій на обличчі Жельку Любеновича. Таке враження, що він просто промахничував цю реальність. Усі попередні 33 хвилини після м'ячу, який забив на початку матчу Олег Ілін. Тероризує він тут гравців. Накручує одного, іншого під себе прибирає. Вакула пас в центр. Є момент! Який момент був зараз у Миная? Грає тут Прокопчук на Вакулу. Вакула Кукаша туди-сюди. Ілін. Не при справах Ілін. Прибирає. Передача в центр. Шалений момент просто. Чи влаштовує нічия Колос? Важко сказати. Буде 30 очок. Але про нічию ніхто тут вже не думає. Андрій Цуріков. Якщо треба телефонувати в якусь екстрену службу, в якійсь дуже складній ситуації, телефонуйте Цурікову.
фахівець з форс-мажорної ситуації, сьогодні грає за «Колос». Подача. Якось не дуже впевнено зараз грав Олександр Кемкін в цій ситуації. Але фіксують фол. З боку, здається, Валерія Лучкевича, бригада Копієвського. Подача. Програє. Як в цьому моменті незграбно зіграв Кирило Фісюн. Атакує він траєкторію, як то кажуть вратарі, і програє. Ну, ви знаєте, в такі моменти ще один удар! Який м'яч зараз! Забиває Минай! 2-2! 66-та хвилина! Тимур Караблін! На якому куражі грає сьогодні Караблін? Щось він явно хотів від якогось партнерів або з болбою, щоб щось йому кинули. Хотів відсвяткувати. Відсвяткувати належним чином не вийшло, але який удар. Зараз неймовірна інтрига. Демченко трохи краще, ніж раніше. Здавалося, що цілився зараз Олександр Демченко. І зараз Караблін. Ще один удар, відбиває м'яч. Фісюн тягне його, Вакула! 3-2! 3-2! Зіркова година Владислава Вакули. Людина, яка може все на футбольному полі, коли хоче. І коли поводить себе за межами цього поля належним чином. Неймовірний матч. Що робити з Минаєм, коли він програє? Я порадив би будь-якому супернику Минаю просто не забувати йому м'ячі. Грати на 0-0, коли Минай програє. Він відіграється майже завжди. Який характер в цій команді? Це просто щось нереальне. Все заради цих людей, які прийшли сюди, щоб до останнього підтримати своїх гравців. Варіховського, Віліна і Гончаренка, в Цурікову, в Бурди. Ще один момент і знову Караблін. Можливо, кращий гравець цього матчу. Колос за 4 матчі пропускає 12 м'ячів. Проти Кривбаса. На виїзді складний матч. Металіст 19-25 Верес грають в Лобовуху на стадіоні Лівий берег у Києві. Діо Дієго. Дієго подає в центр. Дієго чіпляється за м'яч Паулауска. Зграє на Дієго. Дієго удар. Кемкін на місці. Цілує зараз Ярослав Кисіль свого кіпера. Кемкін краще. Така спільна думка молодих вболівальників Минаю. Що буде? Офсайд? Так, це офсайд. Це безперечний офсайд. І 2 хвилини ще грати. Давайте дивитися. Ніко. Скидає на Павлаускаса. Ось це гра Павлаускаса. Я вам скажу, що в попередньому своєму клубі він так робив купу разів. Чи ні? Так. Цю інформацію надали зараз. Ви бачите ці емоції. Неймовірні емоції. Владислав Вакула. Тимур Караблін. Артур Ременяк. Автори сьогодні забитих м'ячів. Мирослав Небесник і Жорко Любєнович. Ці люди ніяк не звикнуть до таких емоцій. Кожен матч – це свято у Неминаєрені. Кожен матч –